Вершник Олівець. Інсценізація Івана Франка. Олівець. Можу ніяким світом не думати, що це я розповідаю видумком, або що напис на заголовку цієї повісті яка-небудь метафора. Ні, діло справді йде про олівець, і то не цілий, а кусник. От так, візьмімо три талі. Думаю, що 90% із вас підняли б його і сховали попросту до кишені. Інші ж 10% навіть не схилились би по ньому. Знатися чесно, я вважаю до 50%. Але це значить, я підозрюючи нічого злого у лице. Схилився по ньому, та не писав до ще довше м'язку і були мої книжки. А якщо при цій було досить незвично, так це не, ще вони відвішився своєю знакою. О, ти видно нині рахунків не вмієш. А то будеш у шкіру брав. А що й мені професор Бито скаже? Ну, майся гарасний. Що за збиточний листопад? І знає, що рахунки це моя слабка сторона. І любить не раз тобі вкувати на дитині. Увійшов професор. Почалась година наукова. То мали бути рахунки. То та висока і страшна наука. Капусто! Спира, кажеш, капусто!
батий дідько.